Ми думали, як змінити пісню «Не моя», і в принципі, одне одному скидували варіанти. Да, варіанти, аранжировки. Я навіть накидав такі варіанти, як «П'ятниця грає весна», щось в такому стилі. І в принципі, вона навіть співпала те, що придумав бабки. Да, ну там трошки він там поцікавіше придумав. Одне з одним співали. Помагали один одному. І ще більше якось прив'язувалися. І бачити результат. Я не хотів нікого втрачати. Ми полюбили один одного як друзі, мабуть. Так, мені так. Мабуть, навіть більше, ніж як друзі якісь. Якщо ти пахаєш, тобі все буде. Ти маєш тільки пахати. Так просто це. Я хочу бути великим музикантом. І сів вдома і думаю, як це я стану великим музикантом. Треба робити музику, треба робити, чесно кажучи, спочатку. Я пам'ятаю, як я починав писати музику. Я зараз слухаю, мені смішно. Але тоді для мене це було реально круто. І з кожним роком воно росте твій рівень. Чим більше ти працюєш, тим більше і тим краще твій рівень. Так само і тут. Я надіюсь, що Настя, вона дійде далеко. Я надіюсь, що мої взагалі, я хочу, щоб всі мої. Команда бабки. Вся команда бабки була в фіналі. Любов – це довіра і підтримка. Коли ти заради коханої готовий на все.